Експерти з Росії та інших країн працюють над можливостями спільної боротьби з вірусом Ебола. Про це заявив президент Російської Федерації Володимир Путін. За його словами, деякі європейські країни звернулися до Росії з проханням при необхідності доставляти їм спеціальну авіацію, якої у розпорядженні Європи наразі немає. Некоторі європейські країни звернулися до нас з просьбою при необхідності предоставляти їм спеціальну авіацію, яку в розпорядженні наших європейських партнерів поки немає.